Ранок на озері. Є цікаве озеро, дерева з води ростуть. І є така стежка. А вночі, коли ми приїхали, на нас тявкала якась мілка звірушка. Ну як мілка, ми не бачили, бачили тільки очі у темряві. І щось на нас тявкало та ричало. Може койот, може лисиця. Ось таке красиве місто. Теоретично тут повинні ще бути алігатори. Може не саме в цьому озері, але загалом у Техасі ще є алігатори. In English this is a very beautiful lake. Trees are growing right from the water. Nice and calm. And no one is here, just us. Very beautiful.